Юрій Хмельницький, гетьман України, молодший син Богдана Хмельницького. Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році на козацькій раді в Чигирині на відзнаку заслуг батька 16-річного Юрія обрано гетьманом, але через місяць він віддав булаву Івану Боговському і продовжив навчання у Києві. У 1657 році знову обраний гетьманом. У 1659 році він під натиском підписав фальсифікат статей Переяславської угоди. У 1660 році російські війська, до складу яких входили полки Юрія Хмельницького, пішли на правобережжя проти Польщі і були розбиті поляками на Волині. Того самого року Юрій Хмельницький підписав Слободищенський трактат із Польщею. Восени 1662 року Юрій Хмельницький зрікся булави і пішов у ченці, прибравши ім'я Гедеон. У 1677 і 1678 роках турецький султан мав намір завоювати Україну. Для цього він вирішив використати Юрія і проголосив його гетьманом. Наприкінці 1685 року за рішенням суду його страчують у Кам'янці.